Перший трек – це Pink Floyd, пісня «Wish You Were Here» з альбому «Wish You Were Here». І це я Pink Floyd почав слухати наприкінці першого курсу. Літом купив собі свої перші альбоми Pink Floyd, це власний альбом «Wish You Were Here» і «The Final Cut». І пригадую, на початку другого курсу ми з одногрупниками і одногрупницями виїхали в Миколичин. Така подорож на вікенд. Ми собі орендували будинок, жили на мансардному поверсі з терасою і зовнішніми сходами, які до цієї тераси вели. І це був час, коли власне оця така дитячість переходила в юність. Дуже багато нових досвідів. Той період, коли алкоголь відкривав нові тактильні і смислові, і сенсові якісь історії і відчуття. І я пам'ятаю, ми лягли понад ранок, я прокинувся перший і вийшов на цю терасу, сів на сходи, був туман, було волого, але дуже тепло, і я включив Pink Floyd. Це така тягла музика, тяглі тексти. І я пригадую, що я тоді, дивлячись на оці гори в тумані, подумав, що життя неймовірно кайфове. І це був перший раз, коли я усвідомив це, коли воно в моїй голові пролунало як думка. Однозначно, що до того в дитинстві я багато разів це відчував, але ніколи не формулював оцього, що життя неймовірно кайфове. І це була от та мить і та пісня, під яку я це відчув. Це такий колосальний досвід для мене. Друга композиція – це «Sugar Baby» групи «The Kills». Це випускні курси університету. Коли на той час я вже прийшов всіма своїми улюбленими гуртами, у мене вже вибудувався мій пантеон – це Led Zeppelin, Jet Rotal, Rolling Stones, Doors, точно в цьому списку, Pink Floyd, власне. І я їх прослуховував раз за разом. Дуже багато. І група The Kills, вона вивела мене на іншу орбіту. Саме з групи The Kills для мене почався новий етап в музиці. Я почав слухати Є, The Kills, Metric, The White Stripes. І я пам'ятаю, що тоді, почавши слухати оцю інший тип музики, інший тип року, я якось дуже чітко для себе зрозумів, що завжди можна відкривати для себе щось нове, і ніколи немає нічого остаточного. І ти сьогоднішній не будеш уже завтра тим таким же, ти будеш якимось іншим. І я пам'ятаю, що для мене це все прийшло з цією музикою і з цим альбомом групи The Kills. Він, здається, називався «Take on your... the mind sign». Так, на стороні Б. Що там на стороні Б? Це пісня «Love's a Stranger» групи Warhouse. Така альтернативна банда з Брюсселю. Love's a stranger until I see you again. Love's a stranger until I see you again. І дуже така конкретна історія. Ми з подругою були на концерті групи Warhouse. І літо, Київ, Зелений театр, неймовірно спекотно, дуже теплий вечір, і ми повертаємося з цього концерту. Настрій надзвичайний. Ми йдемо, моя подруга постійно наспівує оце «Love's a Stranger», яке її не покидає, відколи ми закінчився концерт, і ми пішли з Зеленого театру. І нам дорогою трапляється група іноземців, які трохи заблудилися і не могли зрозуміти, де їхній готель «Хілтон». Це було трохи нижче по вулиці. Ми почали з ними говорити і сказали, що так, без проблем, от зараз ми
вас проведемо. І от ми йдемо. Ми з подругою і ці іноземці. Моя подруга продовжує співати «Love's a Stranger», і тут раптом один з групи цих іноземців підхоплює і продовжує співати. І це така, ми всі здивовані, вони здивовані, ми здивовані з цього. І ми от разом співаємо це «Love's a Stranger», і тут раптом хлопець, який почав співати, він каже, що так, це група з нашого міста, вокаліст Мартен, він взагалі з моїм братом вчився в одному класі, вони наші сусіди. І я пригадую це відчуття і усвідомлення того, що світ насправді таке крихітне місце, і ми знаходимося всі на відстані витягнутої руки один від одного. І оце усвідомлення воно прийшло з піснею Warhouse «Love's a Stranger». Love's a stranger until I see you again. Love's a stranger until I see you again. Останній трек – це «On a Roll» групи «Бальтазар». Це теж бельгійська група. І я, в принципі, слухаю музику в такий спосіб, що коли мені подобається альбом або трек, я можу прослухати його нескінченно раз поспіль. Йдеться про, наприклад, про 500 прослуховувань один за одним. Воно може просто тижнями бути в мене на повторі, на репіті. І «On a Roll» — це, власне, остання пісня, яка була на такому нескінченному репіті. І бо це останній альбом «Бальтазаро Сент», який я замовив собі на касеті. І слухаючи це «On a Roll» якийсь там 350-й раз, я подумав собі про те, що ми, в принципі, те, чим ми, люди, займаємося в цьому житті, ми шукаємо улюблені речі, ми шукаємо пісні, які захочемо слухати нескінченну кількість раз, ми шукаємо книжки, які захочемо нескінченну раз послухати, ми шукаємо людей, з якими нескінченно довго хочеться бути. І все, що ми робимо кожного дня, ми шукаємо наші улюблені речі, і це дуже кайфово, коли ми їх знаходимо. I'm slipping into my role, letting go of control. Let it to the other to take the piss out of it all. Я, до речі, Тарасе, досі слухаю музику на касетах.